Доброго ранку, Юль. Привіт, Сашко. Привіт, Україна. Як ти сьогодні? Тебе якась інсталяція нова сьогодні? Ні, ти розумієш, просто 101 рік по тому було створено перший в світі музей іграшок. Іграшок музей? Так. І тому я ось це прикрашаю нашу з тобою студію. До речі, цей музей, він був ще перший такий профільний в Європі. Розумієш? Я з вами, іграшки, не граю. Я с вами скучаю, я зеваю. Мне так нужна игрушка, хоть кукла, хоть зверушка, но только обязательно живая, как ты, Симба. Как ты, молодец. Отже, про цей музей, який я згадала, хочу дещо розповісти. Ось, до речі, ми зараз бачимо цей музей на екрані. Бачите, який гарний? Така гарна будівля, слухай. А заснував його Микола Дмитрович Бартрам. До колекції увійшли зібрання не лише ті, які він зробив, але також збірки пам'ятків дитячої культури з Олександрівського палацу в Царському селі, Лівадійського палацу, Строгановського училища, національних і приватних колекцій, а також спеціалізованих магазинів. У майстерні при музеї щорічно проводять курси з підготовки фахівців, таких курси художньої іграшки. І випускають кожного року, лишень уявіть собі, 300 людей. І саме 300 людей? Так, і саме завдяки цьому дуже багато людей приходить, а ну, більше можна сказати лише у Третьяковської галереї. Уявляєш? Набагато більше, я так гадаю. Так, але так. Це теж не мала кількість. Я не міг собі уявити, що є десь, окрім Києва, музей іграшок. Тому що я, чесно, нещодавно там побував і набрався неабиякого позитивного настрою, ніби поринув у своє минуле дитинство. Який момент? Дивись, покажу тобі фото. Давай. З цього музею. О, ось воно. Так, хоча музей в Києві відкрився тільки 2005 року, його колекція збиралася понад 80 років. І зараз в ній близько 15 тисяч видів іграшок. Дуже гарно. Дивись, ось ще. До експозиції потрапили не всі, а 15 тисяч, але вже 2 тисячі можна подивитися і навіть помацати руками трошки. Я себе впізнаю. Так, тут ви знайдете неймовірно цікаві та знайомі всім з дитинства гумових Чебурашку, крокодила Гену, механічного ведмедика, який ляскав там тарілками, клас. Пам'ятаєш? Так, фарфорових, паперових ляльок, радянські залізні машинки, багато іншого. Йдучи сюди, захопіть хустки, тому що ви точно будете втирати сльозу від того, що поринуло у своє далеке-далеке дитинство, яке було дуже щасливим. Музей розділений на кілька тематичних виставок. Українська народна іграшка, авторська іграшка, промислові іграшки з 30-х по 90-ті роки 20-го століття. Унікальне зібрання настільно друкованих ігор. Цікаво простежується те, що матеріали були різні. Спочатку використовували пап'є-маше, залізо, дерево, потім вже ПВХ, якісь... Як різноманіття. Так, поліетилен. І кожен тут знайде, пригадає свою улюблену іграшку. Я знайшов, чесно, собі там ведмедика такого невеличкого, який був в мене в дитинстві. А ви, наші любі телеглядачі, надсилайте нам ваші фото до наших соціальних мереж, розповідайте цікаві історії, які пов'язані з вашими іграшками. Ми будемо чекати, і найцікавіші обов'язково з'являться в ефірі. Також не забудьте привітати сьогодні людей, які святкують День Ангела. Василь, Дмитро, Вероніка, Микола та Павло. Чим ще насичений цей день в християнській історії, давайте дізнаємося з нашого православного календаря. Сьогодні 17 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять преподобного Павла Препростого. Святий жив у IV столітті. Препростим названий за сердечну простоту і відсутність злоби. Дізнавшись про невірність дружини, він залишив її і пішов у пустелю до преподобного Антонія Великого. Павлу було вже 60 років, і святий Антоній спершу не прийняв його, тому що вважав його нездатним до важкого відлюдненого життя. 3 дні стояв Павло біля келії подвижника. Він сказав, що швидше помре, ніж піде звідси. Тоді преподобний Антоній поселив Павла до себе,
довго випробував його терпіння і смирення важкою працею, суворим постом, нічними дискусіями, невпинним співом псалмів і земними поклонами. Нарешті преподобний Антоній дозволив Павлу оселитися в окремій келії. За багаторічний подвиг Господь дарував преподобному Павлу прозорливість та силу виганяти бісів. Коли до преподобного Антонія привели біснуватого юнака, він направив хворого до преподобного Павла зі словами: «Великі в вірі можуть виганяти тільки малих бісів, а смиренні, як Павло припростить, мають владу над князями бісівськими». Також сьогодні вшановується пам'ять святого благовірного князя Володимира Ярославовича, новгородського чудотворця, старшого сина великого князя Ярослава Мудрого. Він народився 1020 року. У 14 років батько зробив його намісником в Новгороді. Змужнівши, князь став відважним захисником країни і благочестивим християнином. Святий Володимир побудував в Новгороді Софійський собор, який був закладений в 1045 році і освячений 14 вересня 1052 року. Благочестивий воїн не тільки дбав про зміцнення князівства, а й старанно вчився закону Божому. Відомо, що в 1047 році для нього були переписані пророчі книги з тлумаченнями. Помер святий князь 32 років 17 жовтня 1052 року, через 20 днів після освячення збудованого ним Софійського храму. В цьому ж храмі і були покладені його мощі. Також сьогодні вшановується пам'ять преподобних Єладія і Онісіма Печерських, преподобного Аммона Затворника Печерського та багатьох інших святих. Всі святі і чтімо і всі день. Моліті Бога о нас. В мене в ці дні доньки зовсім розхотіли щось робити. Чому? Не хочуть йти до школи, тому що канікули вже будуть скоро. Вже чекаю. Одна каже, я захворіла, друга каже, ой, я щось забула, повернулася додому, таке-таке. І просто симулює якусь хворобу. Ну так, все роблять, щоб не йти. Добре, що моя сестра, яка в мене працює педагогом, розповіла про новітні школи Франції, які запропонували обмеження. Про ці обмеження я зараз розкажу. Відмінності дуже багато від наших шкіл. Наприклад, навчання починається о 8-й, триває до 16-ї години. І немає, майже немає перерв, тільки обідні. Це ж складно для дитини. Так, але є такі моменти, коли вони можуть між уроками підійти до етюдної зали, там щось поробити, займатися собою, якимись там етюдиками, щось поліпити, відпочити і повернутися вже до класу. Ну, це вже легше. Ще цікаві факти в тому, що ніхто не може вийти за території школи, поки він не відсидів свої уроки. А коли вже виходить за хвіртку, стоїть викладач, перевіряє щоденник. Так, який урок останній? Математика. Математика, так, пішов додому, все, можна піти. І основне, забирають гаджети, забирають телефони, забирають всі електронні пристрої, поки ти знаходишся у школі. Щоб не відволікали дитину? Тільки там десь у старших класах можна щось залишити, коли там батьки подзвонять. От. І от би, я тобі скажу, що завдання вони готують теж у школі. Завдання домашні, вони лишаються, у цю етюдну комнату заходять, пишуть всі разом і вже додому приходять майже без завдань. Тобто батькам вже легше, дивись. А ти б своїх дітей віддав до такої школи? А, якщо такі були б зміни в наших школах, я був би просто в захваті, в захопленні і голосував би тільки за. Так? Так. Ну, добре. Тому, по-перше, ти знаєш, як я не люблю, ці залежності від телефонів, від гаджетів, від ігор. А вони ж на уроках сидять і просто так під книжечкою раз подивився, там, і вже комусь написав. Ні, ну це ж обмеження свободи. Ну як це, навіть не вийти за територію школи? Це на обмеження свободи. Це такі правила. Правила необхідні для виховання характеру, виховання дисципліни. Скажи, дисципліни. Так, от я чекала на це слово. Ну, звичайно, я так вихований. Я думаю, що це не зайве. Саночка, ну, школа – це не армія взагалі. Ну, нам би такі правила в школах. Я залюбки буду голосувати. Я завжди за інновації. І які інновації впроваджуються в українських школах, нам розповість наша гостя Оксана Рома, керівниця освітних проєктів Delega Foundation в Україні. Вітаю. Ну що ж, у мене до вас перше питання. Проєкт Delega Foundation другий рік допомагає школам України. В чому ця допомога?
Ну, власне, діяльність The Lego Foundation в Україні розпочалася ще в 2010 році, коли ми підписали меморандум з Міністерством освіти і науки України. Так. На сьогодні діяльність Lego Foundation має 4 основні вектори, 4 основні напрямки в Україні. І перший з напрямків – це допомога закладам дошкільної освіти, сприяння розвитку освіти, сприяння встановленню нових підходів. Другий напрям – це підтримка реформи та сприяння розвитку освіти безпосередньо у початковій школі, яка передбачає надання, безкоштовне надання фондом наборів ще цеглинок, які ви бачите перед собою, наборів, ви вже почали гратися, і це дуже добре, тому що в нас є така, знаєте, фраза «думай руками». Якщо ти хочеш щось зрозуміти, збагнути, треба брати цеглинки до руки і починати перебирати, будувати, створювати власні ідеї. От, хотіла ж, власне, спитати, це взагалі конструктор, як він сприяє розвитку дитини? І дуже слушне запитання, тому що, власне, з цим запитанням це те, що ми першим маємо справу на наших тренінгах. Питання нашої підтримки полягає не в тому, щоб забезпечити конструкторами, і це є самоціллю. Питання полягає в тому, щоб, використовуючи цей інструмент, зокрема, 6 цеглинок Lego Playbox, допомогти педагогам перейти із традиційного підходу до діяльнісного підходу і підходу навчання через гру, де Lego виступає одним із інструментів, який допомагає спрямувати цей напрям. Бо хочеш, не хочеш, з Lego можна створювати проекти, можна працювати над проблемними завданнями. І це такий, знаєте, імпульс. А я знаю, що цього року вже 10 регіонів України отримали 13 вантажівок з наборами Lego Playbox. Що це за набори і для чого вони першокласникам, скажіть, будь ласка. І ми їх зараз покажемо. Угу. Там, до речі, частину наборів Lego Playbox ми можемо бачити тут. Це мікс різних деталей, ось такого вигляду, такого формату. І він призначений передусім для проєктної роботи. Ці набори можуть бути використані в будь-якому уроці під час будь-якої діяльності. Чи то проєктне завдання, чи то проблемне завдання, чи то літературне читання. Таких наборів ми надавали на класи з розрахунку одна коробка вагою 11 кілограм на 20 дітей. Тобто це величезна кількість наборів. От ви згадали про 10 областей. На сьогодні вже заїхало 10 296 коробок ще до України. Це ті, про які ви згадали. Але будуть ще. Будуть іще. Чому ми розбиваємо це на окремі завезення? Тому що виробництво не може справитися відразу з такою величезною кількістю. Але якщо ми візьмемо попередній рік, за попередній рік до України заїхало 51 вантажівка з наборами, і це все на перший клас. А виробництво в одній країні відбувається? Виробництво? Пакування цих наборів відбувається у відділі, який називається Lego Charity. Угу. До пакування дотичні колишні співробітники Lego, які були колись керівниками різних департаментів відділів, і зараз вони абсолютно на волонтерських засадах допомагають дітям у різних країнах от шляхом пакування цих наборів. Пакування безпосередньо відбувається в Данії, у містечку, яке колискою Lego Billund. Ми знаємо, що в Україні працює команда від Lego Foundation, в якій вони навчають та супроводжують вчителів. А чому саме навчають? Дуже слушне запитання, і я дуже рада, коли я чую ці запитання. Тому що ми розуміємо, що це може просто залишитися шматком пластику, або всі наші ідеї про діяльний підхід можуть залишитися ідеями, якщо ми не донесемо цю ідею до вчителів. В Україні працює команда, це 9 тренерок з Lego Foundation. Дівчата, тобто? Тобто дівчата. У нас педагогіці, переважно жінки. Тренінги спрямовані на те, щоб ми допомогли вчителям зрозуміти, яким чином розвивати наскрізні вміння дітей, які є основою для формування компетентностей, яким чином не боятися перейти до діяльнісних методів навчання, яким чином розширити власну карту світу, тому що ти можеш бути успішним педагогом тільки тоді, коли твоя власна карта світу є розширена і панорамна. А як працюють ігрові методики? Які результати ви бачите по дітях? На сьогодні ми можемо говорити лише суб'єктивно в рамках України. Чому? Тому що для того, щоб бути об'єктивним, має пройти певний моніторинг і певні дослідження. І це ще один з напрямків діяльності, який Lego Foundation дотичний, оскільки з вересня наступного року в Україні розпочнеться дослідження, яке здійснюватиметься Австралійським центром освітніх досліджень безпосередньо по діяльнісних методах в початковій школі. Це один момент. А другий момент, зараз відбувається національне моніторингове дослідження. Слухайте, у вас так гарно. Я зрозуміла. Зараз проходить національне моніторингове дослідження ефективності, результативності впровадження нової української школи, яке спрямоване передусім на те, щоб показати, чи допомагають нові діяльнісні методики і підходи, які пропагуємо ми, які пропагує держава в тому числі, чи допомагають вони розвитку вміння дітей працювати в команді, домовлятися, чи допомагають розвитку креативного мислення. І як ви оцінюєте ваші результати на сьогодні? Зараз це дослідження проходить. Тобто ми результати
розповідати матимемо трішки згодом. А раніше що робили? Раніше у нас по дошкіль, ми працювали в дошкіллі. В дошкіллі в нас були моніторингові дослідження. Угу. І з цих досліджень ми можемо говорити про те, що вміння спілкуватися, налагоджувати контакт дітей один з одним і от креативне мислення. Коли немає однієї правильної відповіді, діти можуть пропонувати свої варіанти. Це те, що було відмічено в рамках цього дослідження. А одне з основних питань. Фонд LEGO Foundation пропонує гранти для державних закладів освіти. Що це за гранти і як вони працюють, на що вони направлені? Стосовно грантів, в Україні є ще один партнер LEGO Foundation, який безпосередньо займається грантовою підтримкою шкіл. Гранти спрямовані на розвиток такого напрямку, який називається First LEGO League. Це так звані соціальні проекти, поєднані з робототехнічною складовою, де діти, окрім того, що мають виконати, придумати певний соціальний проект, вони ще мають виконати певне робототехнічне завдання. Так, у нас є школи, які отримують ці гранти, і досить швидко розвивається цей напрям також в Україні. Дякую. Дивіться, я щось склав. Це така моя дипломна робота невеличка. А зараз я вас дуже попрошу показати якісь базові вправи, які в першу чергу показувати дітям, що вони розвивають. Ігрові методики. Так, якісь методики вже допомагають. Дивіться, можливо, я не покажу, не побудую. Тут краще я розповім, тому що ви ті набори вже використали. Ну, хоча б трошки, тримайте. Я можу віддати. Можете віддати, але це більше для візуалізації. Якщо я вчитель традиційного підходу, всі ми розуміємо тему прикметник. Я можу прийти в клас, сказати діти, сьогодні тема уроку прикметник, відкрили сторінку 5, вправа 1, 2, 3, 4, 5, виконали, діти пішли. Але ми говоримо про ментальну присутність дитини в школі, не про фізичну присутність, а про ментальну. Для цього дитину треба включити. Зацікавити. Мотивація – це фізіологічний процес. Є цікавість, є допамін, є мотивація. Немає цікавості, як би гарно не читала вірша, дитині це не цікаво. Якщо я вчитель діяльнісного підходу, що я можу зробити? Якщо ми з вами уявимо, працюємо, ми команда, в школі працюємо в команді, я можу як вчитель сказати, скажіть, будь ласка, яким чином ви добираєтесь до школи? Яким чином ви до роботи? Чи трапляє? Так. Чи трапляються мости по вашій дорозі? Чи трапляються мати по вашій дорозі? Замислився це просто. Я на транспорті. Так, чи трапляються мости по дорозі до роботи? Ні. Всяке буває. Всяке буває. А для чого нам мости потрібні? Для того, щоб приїжджати з одного берега на інший. Поєднувати береги. Якщо це річка. Якщо це річка, або якщо це різні частини. Якась канава може бути. Канава і так далі. Каньйон. Я, наприклад, як мер міста, пропоную нам побудувати міст. Ми це робити не будемо, я поясню. Побудувати міст через уявну річку, через уявну канаву, яку ви згадали. І діти протягом 2 хвилин будують цей міст. Чудово. А тепер уявіть, що в нас в бюджеті міста не вистачає 20 гривень чи 20 тисяч гривень, в залежності від того, який рівень математики, що діти з математики вивчають. Де одна цеглинка – це 4 гривні. Необхідно здешевити цей міст, при цьому якість зберегти ту саму. А, тобто менше використовувати цеглинок? Тобто менше цеглинок. І тут ми можемо бачити, як діти починають використовувати різні математичні стратегії. Це вже з дитинства. З якого віку це вже робиться? З першого класу. Нічого собі, от у нас фахівці ростуть. Це вчити дуже багатьом речам. І от я сказала якість, там маємо зберегти якість. Це те питання цінностей, бо ми хочемо вибудувати школу, яка побудована на цінностях. Чи в мене 20 цеглинок, чи 16 цеглинок. Але якість має бути передусім. Діти перебудовують, і я як вчитель можу фіксувати на дошці, можу попросити їх зафіксувати. Який ваш міст? От скажіть, який він? Великий, низький, різнокольоровий. Ці слова, які виражають ознаку предмета, є прикметником. Ось цьому діяльність підхід. Клас. Все можна за допомогою. А скільки шкіл вже з вами працює? На сьогодні ми працюємо, оскільки в нас меморандум з Міністерством освіти, ми підтримуємо абсолютно всі школи, це більше 16 тисяч шкіл в Україні, всі школи комунальної і державної форм власності, абсолютно всі перші класи. Ви молодці. Тобто, якщо школа навіть не має з вами зв'язку ніякого, зараз подивиться і вже до себе запросить або просто купить якісь набори Лего і вже будуть займатися за вашу методику. Таке можна зробити чи не можна? Дивіться, всі школи забезпечені. Немає потреби щось купувати і вся діяльність Лего Фондейшн в Україні відбувається абсолютно на безкоштовній основі. Ми нікому нічого не продаємо. Ніякої ліцензії не треба? Абсолютно нічого. Все завозиться безкоштовно. Молодці. І в нас до вас ранкове питання. Як ви заряджаєтесь позитивом зранку? Ви знаєте, мене я говорила, дуже багато хто запитує, чому завжди стільки енергії, чому завжди позитивні. Коли ти щось робиш, і ти встаєш зранку, розумієш, що цей день я можу присвятити тому, щоб допомогти певному класу, певній вчительці, надихнути когось, мотивувати. І коли ти бачиш цей процес, який йде, коли люди беруть від тебе, коли рухають далі, і все далі мотивує робити ще більше і краще. Чудова філософія життя. Дуже вам дякуємо і бажаємо усього найкращого вам та вашій справі. І розвитку, звичайно. Дякую. А що цікавенького приготував для вас телеканал «Київська Русь»? Дізнаємося просто зараз.
Програма «Альтер Его» запрошує на зустріч з інтелектуалами, майстрами своєї справи, талановитими чоловіками, яким є що сказати та є чим поділитися. Це програма «Автопортрет», намальована яскравими фарбами особистих спогадів. Не пропустіть новий цикл авторських програм «Альтер Его» на каналі «Київська Русь». Ми всі живемо в історії, хоча й не всі стаємо істориками. Ми всі є дітьми історії і творимо її продовження, хоча й не завжди усвідомлюємо це. Образи одних і тих самих подій бувають різними, але всі ми покликані до відповідальності та людяності. Тож наша пам'ять про минуле і дії в сучасності потребують мудрості. Як не потонути у морі різноманітних відомостей про колишні часи? Як уникнути маніпуляцій? Відрізнити правдиве свідчення від міфу? Як винести життєвий урок або примножувати кращий досвід і не повторювати жахливих помилок? Програма «Артефакт», у якій обговорюємо видатні та цікаві історичні події і постаті, докопуємося до джерел, привертаємо увагу до важливих нюансів, на які в сучасному ритмі життя у багатьох не вистачає часу. Дискутуємо, шукаємо істину і корисний урок, спростовуємо байки та стереотипні твердження, нагадуємо про забуте або навмисно приховане, чесно визнаємо наявність нерозв'язаних питань та різних думок стосовно одного і того ж історичного епізоду. Гостем програми є академік Національної академії наук України Петро Петрович Толочко. Дивіться щотижня на каналі «Київська Русь. Артефакт». Канал «Київська Русь» презентує прем'єру циклу «Щаслива жінка». Це історії успіху, розчарувань та творчих тріумфів, секрети сімейного благополуччя і виховання дітей. Це відверта розмова про головне для кожної з нас. Не пропустіть зустріч з зірковими героїнями програми «Щаслива жінка» з Катериною Пілкіною. Про блогерів шоу. Дивись тебе у. Как у нас все-таки обстоят дела с нечуваной свободой слова? Шеф, а, все пропало. А, не, все хорошо. Ми висвітлюємо важливі події. А давайте ми будемо краще дійсно займатися справжньою журналістикою. Ми збираємо думки відомих блогерів. Опять же таки, по внутрішній інформації. Нам сказали об этом. Ми робимо все, щоб ви знали правду. Ну давайте вже називати все своїми іменами. Топ-блогери України. Тут немає табу. Юль, ти все занотувала? Звісно, і глядачі тепер також знають, чим здивує телеканал «Київська Русь». А чим здивує нас сьогодні Діна, які новини на цей час, ми дізнаємося вже зараз. Вітаю тебе. Доброго ранку, Сашко, доброго ранку, Юля. Доброго ранку, країно. На календарі 17 жовтня, і ми переходимо до найактуальніших новин. Українська делегація у складі представників Міністерства фінансів і Національного банку вирушила в США для переговорів з Міжнародним валютним фондом і іншими фінансовими організаціями. Про це повідомила Facebook міністр фінансів Оксана Маркарова. Зазначу, місія МВФ працювала в Україні з 11 по 26 вересня з питань укладення нової програми співпраці. У підсумку місія поїхала без конкретики, повідомивши, що обговорення продовжиться, а уряд і Національний банк України підписали меморандум про співпрацю. Генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг відвідає Україну з офіційним візитом 30-31 жовтня. Представники Альянсу планують відвідати Одесу та Київ. У перший день делегація з Брюсселя прибуде в Одесу, де зустрінеться з кадетами, відвідає кораблі і ознайомиться з актуальною військовою ситуацією в Україні. Для Північно-Атлантичної ради будуть проведені спеціальні брифінги за участь міністра оборони Кулеби. Згодом представники НАТО у Києві зустрінуться з президентом Володимиром Зеленським, головою Верховної Ради Дмитром Разумковим і прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. Наступна зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі запланована у Мінську на 29 жовтня. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. За
підсумками чергового засідання в Мінську. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволяє Національному антикорупційному бюро і Державному бюро розслідувань здійснювати прослуховування незалежно від СБУ. Про це свідчить інформація на сайті Верховної Ради. У Верховній Раді зареєстровані законопроекти, які передбачають скасування військового збору. Автором законопроекту є народний депутат Олександр Дубінський. Він пропонує внести зміни до Бюджетного кодексу України щодо скасування військового збору. Сашко, наразі це усі новини на цю мить. Далі буде більше, тому зустрінемося. Дуже тобі дякую. Дякую за актуальні новини. А більше цікавих новин та інформації ви побачите на нашому сайті, на нашому каналі YouTube та, звісно ж, в соціальних мережах. Приєднуйтесь, коментуйте та лайкайте. Слухай, сьогодні у нас багато іграшок, а я згадав ще одні іграшки з свого дитинства. Це головоломки. Тебе були якісь такі? Ти знаєш, ні. А кубік Рубіка? Ні. Він у всіх був. Ну, він був, я так зрозуміла, що то не моє, і більше його в мене не було. Слухай, ну в мене був. У мене був, я тобі скажу, і не один. А чому не один? Тому що я не міг їх збирати нормально. Я їх розкладав на якісь запчастини, потім збирав нормальним кольором. Вони потім розсипалися вщент просто. Це приблизно так, як я з магнітофонами. Але в мене є племінник Дмитро, слухай, він за хвилини, якісь там 2-3 хвилинки збирає, так раз-раз, іноді секунди. Який молодець. Так, зараз діти все вміють, не то, що ми колись. Ну так, і до речі, про кубик Рубіка. Його винайшов угорський скульптор і викладач архітектури Ерне Рубік. Ерне Рубік сам витратив, уяви собі, цілий місяць для того, щоб вперше його зібрати. Ось так ось. І, до речі, ще цікава інформація про те, що якщо гравець робить перестановку один раз за секунду, то для того, щоб йому зібрати через всі можливі конфігурації, йому знадобиться 4200 мільйонів років. Приголомшуючи. Ну, це мені. Це, напевно, я б не зібрав. Нам прожити стільки, скажи. Які рекорди по збиранню кубіка Рубіка встановлені в світі, давайте дізнаємося з нашого сюжету. Давайте. Новий світовий рекорд установив грузинський студент Вако Марчілашвілі. Він, повиснувши вниз головою, зібрав кубик Рубіка за 13,18 тисячних секунди. 19-річний юнак виконав цей трюк під час музичного фестивалю в Тбілісі. За досягненням спостерігає Грузинська федерація рекордів. Попередній рекорд – 15 секунд. Коли я висів на перекладині, то сподівався поліпшити власне досягнення хоча б на 1-2 секунди. До мене ніхто не збирав кубика Рубіка менш як за 15 секунд. Раніше рекордсменом зі складання кубика Рубіка вниз головою вважали китайця Цюе Дзяна. Його час – 15,84 секунди. Вако регулярно виступає на міжнародних і грузинських турнірах. Гадаю, це не останній мій рекорд. Постараюся поліпшити час. Сподіваюся, що результат і швидкість покращаться. Грузинський студент уже встановлював світовий рекорд. Торік у серпні він на одному диханні зібрав 6 кубиків Рубіка під водою за 44,25 секунди. Тепер рекорд у цій категорії належить індійцеві, який за одне занурення зібрав 9 кубиків. Донизу головою збирали кубік, у воді збирали кубік, якось ще ногами збирали кубік, в космосі ще не збирали, можна зібрати там на швидкість і буде новий рекорд. А я знайшов, що виявилось, є один рекордсмен, вже абсолютний на даний час, який збирає кубік Рубіка за 4,69 секунди. Це взагалі. Так, а в нашій студії хлопці, які збирають на швидкість в Україні кубік і мають свої рекорди. Вітаємо вас. Вітаємо, Єгоре та Олександр. Олександр. Ну, розповідайте, як давно ви займаєтесь кубіками Рубіка? Вже десь 2-3 роки. 2-3 роки вже? Як ви почали, з чого? Ну, ми спочатку зацікавились і... Хто був перший? Перший я. Може, мама? Ні. Як ти почав? Можна як це сталося? Один візьму. Ну, якби ми зацікавились кубіками і познайомилися з нашим тренером.
З тренером зі складання кубиків Рубіків? Ух ти, я не знала навіть, що такі існують. Такі є коучери. Це якась секція чи що це? Ну, ми з ним займаємось віддільно, але в нього ще є там школа. Біля... А, навіть ціла школа існує. Так. Там вас багато? Ти? Він не персональний тренер? Ну, можна індивідуально займатися, а в школі там, я не знаю, як в школі. А він вас дуже підганяє, по руках б'є? Ні. Ну, ти був першим. Так. А як потім твій брат приєднався, як це сталося? Ну, теж зацікавився і за пару цих приєднався. А як саме навчання проходить? Як вас навчають? Ну, як це ми спочатку починаємо збирати. Справи. Одразу. Я, до речі, чула, що для того, щоб його вдало та швидко зібрати, потрібно якось там щось змастити попередньо. Це правда? Іноді, так, да, але не кожен раз. А від чого це залежить? Ну, наприклад, просто кубик іноді починає гірше крутитись, і для того, щоб він краще крутився, його треба змащувати. Ага, тобто не часто, так? Знаєте, до речі, чим змащують маслом звичайним? Там ні, то просто похекався. Ох, як ви розбираєтесь, які ви молодці. Так, я зараз заплутаю всі кубики, щоб вам було складніше потім збирати. Тобі не вистачало. Я сьогодні граюся у всі ігри сьогодні. Так, то хто приніс, що все до мене. А взагалі, що таке кубик Рубіка? От розкажіть нам. Кубик Рубіка – це така головоломка. І він, ну, ви знаєте, хто її винайшов, якби для того, щоб її швидко збирати, ти спочатку треба зробити огляд, і потім те, що ми прорахували на під час огляду, треба як можна швидше втілити. Ну, ось це ж не кубик. Це не ще інша фігура. От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам і, ну, мені персонально, якщо не важко, що це таке, чим вони відрізняються, як коректно називаються? Ось, наприклад, оце стандартний кубик 3 на 3. У нього 12 граней. Це як називається, по-сказати? Мегамінікс. Мегамінікс? Мегамінікс. Мегамінікс, ух ти. У нього 5 кутів, бачите? На одній стороні. А ти все знаєш? Я, молодець. Я знаю, але не складаю. Я ніколи не складав. І, а далі розкажіть, будь ласка. Це листочок. Два на два. Зеркальний. А це взагалі як? А як зрозуміти, що ти його склав? Тому що просто набір якісь деталі. Його треба скласти в форму кубу. Як це називається? Зеркальний. Зеркальний? Тобто він має у фіналі бути ось таким, так? Ціленьким, так, має. А чому, до речі, дзеркальний? Ну, бо він такого кольору. Я взагалі не знаю. Коли він зайчики не пускає, він не складений. А потім вже зеркальний. Інших кольорів він буває? Так. Ну, можна. Це з самого початку. Яким вибрав, таким і буде. Ну, якби... Ну, я маю на увазі, може він бути там червоний, наприклад? І також бути дзеркальним? Ну, дивлячись, яким його виготовлять. Існує думка, що всі хлопці, які складають кубики Рубіка, гарно складають, вони всі математики. Як ви з математикою дружите? У мене нормально. Нормально? Теж. Теж? Я вгадав. Ну, взагалі ж, кубик Рубіка – це офіційний вид спорту. І я зараз скажу, давай, навіть, як він розкладу, називається. А потім будемо на швидкість. Спідкубінг. І в рамках його введені навіть 18 дисциплін, уявіть собі. Серед них збірка однією рукою, збірка на осліп, збірка на кількість ходів, збірка ногами. І сьогодні рекорд України – це 21 хід. Тобто з розібраного положення потрібно зібрати кубик Рубіка лише за 21 хід. Тобто рух руками. Ось так ось. І під час складання на осліп дається лише 15 секунд. Уявіть собі, щоб гравець запам'ятав положення і з закритими очима зібрав цей кубик приблизно за 250 ходів. Ну, це щось. А який у вас власний рекорд? З такого кубика офіційно на... Ну, навіть там в мене було 27 секунд. А офіційний кубик – це 9 клітиночок, так, в ньому є? Це 3 на 3, Мегамінкс, Кьюб, 4 на 4, 2 на 2, пірамідка, сквайр, там ще 5 на 5, 6 на 6. Щось таке, якийсь нано-бот, дивися. Олександре, а який в тебе рекорд власний? З якого кубика? А ти сам розкажи, які є види, які рекорди? З 3 на 3, 30 секунд. Молодець. 3 на 3 – це цей, так ви казали? Так.
А ще які? Ну, змага Мінкса я не збирав ще на змаганнях. А з Кьюба 10 секунд. А до речі, про змагання ви вже приймали участь, так в якісь? Так. Розкажіть, будь ласка, які то були змагання? Ну, два рази десь. Вони були в... Як вони? Як є? В українському домі. Ну, там... Ну, вони проходять просто... Кубик скрамлять, у нас є 5 спроб, найгірше, найкраще відбирається, відкидається, і 3, які залишились, їх сплюсовують, ділять на 3. І виходить середній час. Які результати в тебе були? Я вже, чесно, не пам'ятаю. А призи якісь там дають? Ми ще не це, через те, що там і діти, і дорослі разом. Хлопці, я вам дам завдання, ми розділимо з Юлею кубики зараз порівну. Будь ласка, Юльчик, допомагай. Половинку Сашку я відкладаю. У нас тут один зайвий, мені здається. Ну, я ще 4 на 4 не збираю. Між хлопцями чи... Так, між хлопцями, між хлопцями. Угу. Так, його тобі. Давай. Скільки тобі буде? 5, тобі теж 5. Окей? Ну, я ще не вмію збирати. А який ти вмієш, скажи мені? Ну, я цей ще не вмію. Забираємо. Цей вмієш, всі вмієш? Так. Так, ну що, хлопці, я буду засікати. Там 6, до речі, ти задачу ускладнив дитині. 3, 4, 5, ага. Як, ну, якийсь один можна прибрати? Хлопці, який ти хочеш прибрати? Ні, не прибрати, а дати братові. Окей. Я кажу, поїхали, і ви починаєте, окей? Так. Ось тут. Тут десь межа між вашими кубиками. 1, 2, 3, поїхали. Хто закінчить, каже, я все. Ага. Слухайте, я вражена. Я розкажу свою історію, як я складав зараз. Давай. Я думаю, Юль, так само, як я складала. Я? Да. Ні разу в житті. Ні, я розкажу, як це було. Я брав якусь таку, ніби там, ну, може, ножиком чи чим, підколупував, розбирав кубіка і складав так, як треба, синій, зелений. От ти, винахідник. За один хід. Ще один. Великий. Залишився. 12 граней. Відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Поклали. Поклали. І так ми зараз вирішимо, хто більше склав. Єгор. 1, 2, 3. Майже 4. Так? Ці ми нарахуємо. Сашко, що в тебе? 1, 2, 3, 4. Будемо казати майже 5. Хлопці, ну, перемога за дружбою, так? Так. Обніміться, будь ласка. Переможці в нашій команді. Нема, поп? Так. Ми просто всі, і ми і всі глядачі вам прискають. Ми бажаємо, щоб у майбутньому ви ще покращували свої рекорди. І давайте вже до книги рекордів Гіннесу, щоб наступного разу ми зустрілись і ви нам сказали, все, а ми вже маємо такий рекорд, який внесений до книги рекордів Гіннесу. Або на шоу талантів можна прийти. Ну так, тому що вже у Нью-Йорку, наприклад, підліток продемонстрував, як збирає кубік Рубіка ступнями, уявіть лишень. І саме цей результат вже внесено до згаданої книги рекордів. Давайте подивимось детальніше в сюжеті. Дивимося. У Національному музеї математики в Нью-Йорку проходить незвичайна демонстрація. 16-річний Деніел Роуз Левін збирає кубик Рубіка ступнями. Із завданням він впорався за 16,96 секунди. Торік це вміння допомогло Деніелу стати рекордсменом книги Гіннеса. Підліток захопився знаменитою головоломкою в 11 років, а рік тому вирішив навчитися збирати кубик ногами. Деякі думають, що це не дуже витончено, але все ж це непросте завдання. Воно дуже відрізняється від усіх інших дисциплін. Деніел часто виступає на змаганнях. Перед ними щодня тренується по 5 годин. Якщо прагнеш світового рекорду зі збирання кубика ногами чи чогось подібного, то потрібно просто тренуватися. Якщо добре тренуватися, можна досягти чого завгодно. Зараз Деніел готується до нового змагання, яке відбудеться в Національному музеї математики в Нью-Йорку.
речі, нещодавно дізналася таку цікаву інформацію. Зараз намагатимусь всіх здивувати. Дівчинь, мене здиви, будь ласка, так люблю, коли ти це робиш. Із задоволенням. Отже, вчені зробили прогнози про те, якою буде їжа у найближчому майбутньому. І ось що ми маємо. Їжу будуть друкувати, уявіть лишень собі, на 3D-принтері. Стривай, друкувати. Тобто, як друкують зараз іграшки там, так? Всі так, якісь прибори. Так, так, так. І їжу будуть друкувати? Так. З чого вони більше будуть того, друкувати? Її вже друкують. А, тому що вважається, що покажи, це будь ласка, швидко. Як це робиться? Давай, зараз. От, зараз подивимось, щоб усі глядачі. Ось, подивіться, як це робиться. Це такий собі стейк. Слухай, взагалі їсти можна? Я не знаю, але люди їдять, розумієш? Вона хоч не пластикова. Так, і концепт такий вже існує насправді декілька років. Це не те, що вчора воно з'явилося, розумієш? Тобто вже будь-якої давно. Форми можна собі зліпити. Та будь-що. От десерт, наприклад, так, шоколадний, так, якщо взяти, вони кажуть, що це буде займати лише 10 хвилин, розумієш, щоб зробити цілий десерт. А так ми витрачаємо години для того, тобто щоб його приготувати. Тобто можна якийсь портрет свого боржника роздрукувати. Так, і з'їсти його. Так, і на даний момент таких принтерів небагато, і вони вже існують, наскільки я пам'ятаю, в Лондоні. Так. Ось. А ще одна така цікава річ, що вчені вважають, що з'явиться така їжа, яку можна буде не їсти, а вдихати. Також зараз покажу вам. Ну, це щось. Деякі психотропні моменти вже я так розумію, вдихають. Ну, можливо. Гарвардський професор розробив кофеїн і шоколад, які можна вживати шляхом дихання. Ось, подивіться самі, як це відбувається у реальному житті. Це схоже на якийсь інгалятор. Ну так, аналогія та ж сама. Бачиш? Алергені забиває воно, як ти гадаєш? Ти мене питаєш? Я не розробник. Я б не ризикнув таке зробити. І, до речі, цей професор, він запустив ще свою лінійку продукції. А саме, він створив AeroShot Pure Energy, це кофеїн плюс вітамін Б, а також Levif – дихальний шоколад, увага, без калорій. Ну, це, напевно, для дівчат спеціально. Навіщо такий шоколад? Надихався, не поїв, не скуштував навіть і не туди, і не солодкого, сюди. Не зрозумів нічого. Скажи, є ще одна цікавинка – це веганські яйця. Вони вже продаються в супермаркетах Америки. Звісно ж, основні споживачі – це вегетаріанці, і вони створені з компонентів рослинного походження. От в цьому різниця. Тепер зрозумів, хотів запитати я тебе, так і зрозуміла. Чому, як вони робляться? Чи є скорлупа в них, чи є якась обгортка? Так, вони на вигляд абсолютно ідентичні до тих, що ми звикли. І білочок, і жовточок? Ну, що там... Давай внутрі... купимо і скуштуємо з тобою разом. Замовимо з Америки? Пішли. А, з Америки тільки? В Україні поки немає? Поки що там, ні, я ж сказала, поки що лише в Америці. Наші вегани поки що чекайте, скоро буде. Так, деякі технології майбутнього вже втілюються у життя. Так, у Великій Британії корів приєднали до мережі 5G. Як це вплинуло на бізнес? Що взагалі там роблять? Давайте дізнаємося з нашого сюжету. Ну, в тебе і новини. Давай, подивимось. Це стадо зі 180 корів укомплектовано бездротовими нашийниками, які працюють за принципом фітнес-трекерів. Вони стежать за життєдіяльністю тварин, а потім викладають дані до хмари п'ятого покоління чи 5G. Після цього спеціальний алгоритм аналізує інформацію, відправляє фермерам і ветеринарам повідомлення через застосунок на смартфоні. Це відбувається, коли є якісь зміни в стані корів, що можуть свідчити про нездужання. Працівник експериментальної ферми в британському Сомерсеті Марк Гав каже, що ця технологія підвищує продуктивність, заощаджує робочий час і дає фермерам змогу стежити за стадом віддалено. Наприклад, можна дізнатися, коли корова починає отелюватися. Коли дані надсилають на телефон, на мобільний пристрій, то все стає доступнішим і швидшим. Можна бути в іншому кінці будівлі, отримати повідомлення і дізнатися, яка конкретно корова потенційно має якусь проблему. Тобто оцінювання відбувається миттєво.
ферми вже давно застосовують технології. Там використовують автоматизовані системи доїння і роздавання корму. А 5G дає змогу швидко закачувати дані, під'єднувати до інтернету багато пристроїв, а також аналізувати дані з різних датчиків. На фермі кажуть, що ефективність підприємства збільшилася. На ньому щодня виробляють 5 тисяч літрів молока, яке потім продають місцевій сироварні. Ти знаєш про моє іноді скептичне ставлення до новітніх технологій. Так, молока багато, працюючих мало, але іноді мені здається, що щось неприроднє в цьому є. Наші шийники, якась там система випромінювання, Wi-Fi, якісь комп'ютерні технології. Згодна, абсолютно. Навіть вже, мабуть, і молоко, наномолоко випробують, там якесь випускають. Я тобі скажу, що є, звісно, частка жарту, але я не зовсім за такі новітні технології. У нас в Україні теж багато високотехнологічних стартапів і перспективні технологічні розробки молодих вчених шукають своїх інвесторів. У Києві проходить фестиваль інноваційних технологій, проєктів «Сікорський челендж». І про це ми подивимось наш наступний сюжет. У Києві проходить «Сікорський челендж» – фестиваль інноваційних проєктів, на якому шукають найкращі стартапи для бізнесу. Після попереднього відбору до фіналу вийшло 60 проєктів. Це розробки молодих учених у галузі альтернативної енергетики, аграрного сектору, інтернету речей та багато чого іншого. Учень 11 класу Дмитро привіз із Олександрії свій прилад бездротового передавання електроенергії. Каже, що технологія дає змогу це робити навіть на відстані кількох метрів. Технологія може бути масштабована в будь-яких розмірах і потужностях, як в побуті, офісах, там зарядка ноутбуків, телефонів, так і в промисловості для живлення певних датчиків чи навіть верстатів. І якщо збільшити її масштаби ще, то технологія може використовуватися для зарядки електромобілів з дротів на місці. А цей пристрій за допомогою лазера дистанційно зчитує вібрації. Розробник каже, що його можна використовувати для прослухування, а ще для вимірювання сейсмічної активності. Ось ми направляємо промінь лазера на вібруючу поверхню. Це може бути вікно, там приміщення, в якому люди розмовляють, або якась будівля. І зчитуємо ці вібрації по відбитому промені. І ми можемо прослухати це як звичайний звук. Це ж пристосування допоможе автоматизувати процес вирощування овочів, квітів і трав у домашніх умовах. Усе, що треба, це просто підливати воду в спеціальний контейнер. У додатку також потрібно вибрати тип рослини. Система сама організує поливання і надсилатиме повідомлення про стан рослин. По-перше, ця система є повністю автоматична. Вона підтримує такі параметри, як влажність воздуха, освещенность, что очень важно для всех типов зелени. А также каждая ячейка имеет индивидуальный подвод воды. Серед винаходів також є система опалення, що працює на качанах кукурудзи, технологія вироблення електроенергії від руху автомобілів, метод очищення водойм від синьо-зелених водоростей, машина-трансформер та багато іншого. 5 найкращих проєктів зможуть знайти інвесторів і матимуть можливість вийти на ринок. До речі, саме сьогодні будуть визначені ті українські компанії, які представлятимуть Україну на щорічній виставці електроніки CES 2020. CES – це місце, де збираються всі ті, хто розробляє споживчі технології. Протягом 50 років виставка слугує тестовим полігоном для новаторів передових технологій, світовою ареною інновацій нового покоління для представлення на ринку. А в нас вже є нові цікаві сюжети та новини світу та України від Діни Бернацької. Діночко, будь ласка, розкажи новеньке. Вітаю ще раз, Сашко, і одразу ж перейдемо до новин. «Укрзалізниця» запустила послугу онлайн-замовлення спецвагонів для людей з інвалідністю. «Укрзалізниця» має намір запустити додатковий експрес українського виробництва, курсуватиме потяг між центральним залізничним вокзалом Києва та аеропортом Бориспіль.
У жовтні 2019 року «Нафтогаз» знизить рівень цін на газ для населення на 4,9% у порівнянні із вереснем. Ціна тисячі кубометрів газу без податків та додаткових нарахувань становитиме 4272 гривні 76 копійок. Таким чином, з квітня 2019 року ціна газу для населення знизилася на 32%. На цьому наголошують у прес-службі «Нафтогазу». Там зазначають, що ціни газу на європейському ринку вже суттєво збільшилися порівняно з літнім рівнем. Однак ціна газу в Україні визначається за формулою, яка відображує ринкові ціни з двомісячними відставанням. Приватні виконавці набагато більш ефективніші, ніж державні, заявив міністр юстиції України Денис Малюська. Він також наголосив, що має амбітні плани щодо збільшення кількості приватних виконавців та скорочення державних, що, на думку міністра, є більш економічно вигідним для України. В уряді нарешті остаточно узгодили терміни проведення всеукраїнського перепису населення. Він відбудеться у листопаді-грудні наступного року. Сайт Держстату сповіщає, що населення України складає 41 мільйон 990 тисяч осіб. А вчені демографи вважають, що ця цифра перебільшена на 2-3 мільйони. Перепис 2020 року не тільки виявить мертві душі, а дасть розуміння про суспільний зріст країни, про житловий фонд, джерела доходів українців тощо. Отримана інформація може стати базовою для генерування управлінських рішень практично в усіх галузях суспільно-економічного життя. Сьогодні, 17 жовтня, після недавнього потепління в Україну прийде похолодання. Температура повітря знизиться на 3-4 градуси. За словами синоптика Леоніда Горбаня, з 24-25 жовтня буде серйозне похолодання. Денна температура плюс 7, плюс 10, нічна плюс 2, плюс 3. І до кінця місяця вже більше потепління не прогнозується. Синоптик додав, що на початку листопада денна температура впаде до плюс 10 плюс 14, потім вона буде падати. А з 12 по 22 листопада синоптик прогнозує слабкі, але стійкі морози. 23 листопада знову прийде потепління і до кінця листопада очікується плюсова температура. Сьогодні, 17 жовтня, після недавнього потепління в Україну прийде похолодання. Температура повітря знизиться на 3-4 градуси. За словами синоптика Леоніда Горбаня, з 24-25 жовтня буде серйозне похолодання. Денна температура плюс 7, плюс 10, нічна плюс 2, плюс 3. І до кінця місяця вже більше потепління не прогнозується. Синоптик додав, що на початку листопада денна температура впаде до плюс 10, плюс 14, потім вона буде падати. А з 12 по 22 листопада синоптик прогнозує слабкі, але стійкі морози. 23 листопада знову прийде потепління і до кінця листопада 23 листопада знову прийде потепління і до кінця листопада очікується плюсова температура. Наразі це уся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Сашко та Юля, бажаю вам гарного продовження ефіру. До зустрічі. До зустрічі. Дякуємо тобі. Твоїм голосом всі новини чарівні та цікаві і веселі. Абсолютно з тобою згодна. Згодна. І, звісно ж, не забувайте про нас у соціальних мережах. Ми чекаємо на вас в Твіттері, Інстаграм, Фейсбуці. Більше цікавих новин та інформації на сайті нашого каналу. І, звісно, Ютуб. І, до речі, у соціальних мережах стає все більше цікавих історій про різні маршрути по всьому світу. І у нас у гостях сьогодні дуже цікава людина, яка також пройшла дуже особливий маршрут. Олена Ханчанова, інструктор з бігу та марафонець. Вітаємо в нашій студії. Я продовжу розказати про вас, щоб наші глядачі знали, ви пройшли. І одразу ж до вас питання. Цей маршрут – шлях пілігримів. Він вважається найдовшим. Чи не так? Так, саме той маршрут, яким я йшла, Via della Plata, вірно, він так називається, це срібний шлях. Він найдовший і він найважчий. Яка довжина? 1082 кілометри. Вражаюче. Так, цей шлях повністю йде по Іспанії з півдня на північ. Мало хто може зробити його на авто, а ви зробили це пішки, так? Пішки, так. Будь ласка, скільки днів тривав цей маршрут?
Ну, мій шлях зайняв 30 днів, рівно 30 днів я йшла. Так. А як ви наважились на це? Я просто дуже, дуже давно хотіла. Я 8 років мріяла про цей, про цю подорож взагалі. Саме цю подорож? Так, саме цю подорож закохав мене взагалі у... Це називається Каміно. Що саме? Каміно – це з іспанської називається, перекладається як шлях. Закохав мене в цей Каміно де Сантьяго мій дядько. Він викладач іспанської мови. І він ходив цей маршрут, але там є дуже багато цих маршрутів. Є португальський, є французький, є норте, ну їх там декілька. І вони всі відрізняються по довжині і по тому, звідки ти виходиш і куди приходиш. Чому цей маршрут такий важкий? Тобто, ну, ви подумайте, ну йдеш собі, і що тут такого? Сенс в тому, що протягом цього маршруту ти зустрічаєш дерева висотою тільки з твій зріст. Тобто нема де сховатися. І були дні, коли треба було перейти між одним пунктом, де можна поїсти, відпочити і поспати, до іншого, там, типу, 40-50 кілометрів. Як і по тобто, пустелі просто. Да, ти йдеш, і це дійсно виглядало як пустеля, тому що... Це такі поля з оливковими деревами, але вони дуже маленькі. І все під сонцем. Тобі сховатися нема де. Якщо ти з собою не набрав достатньо води, то будуть в тебе проблеми. Хочу одразу запитати. Ви кажете, дуже багато маршрутів. Є різні з інших точок, але ви обрали цей, закохалися в нього. Чим він вас привабив? Що таке сказав ваш дядько, що ви саме цим маршрутом пішли? Я просто тоді, в той час, коли він мені розказав, я подумала, ну якщо мій дядько прийшов 400 кілометрів маршруту Сантьяго, ну, да, то я маю пройти більше. Ну, звичайно, не менше. А чому більше? Ну, я подумала, ну я така молодша за мого дядька, я спортивна, активна, я не шукаю легких шляхів, мені хочеться побути більшу частину на самоті з собою. Можливо, якісь місця були там гарні, якісь вас вражили? Ви знаєте, я спеціально перед тим, як виходити в свій шлях, в свою подорож, я не читала спеціально, які будуть міста, я спеціально не читала, які будуть там... можливі проблеми. А чому? Тобто GPS і все, так? Я вам скажу так, у мене навіть першу половину мого шляху не було навіть карти з собою. Я орієнтувалася тільки по стрілочкам, які там є по маршруту. Тобто там впродовж цього маршруту він помічений жовтими стрілочками. І ці стрілочки, їх малюють волонтери, які там, ну, ця історія з Каміно, вона в Іспанії взагалі підтримується містами, адміністраціями, муніципалітетами. І є волонтери, які просто вони весь час підмальовують ці стрілочки. Але були такі моменти, коли, наприклад, стрілочка була, от я йду, і тут річка через гори, і стрілочок нема, дуже довго нема. І в мене вже закрадається думка, що, мабуть, я заблукала. А потім я опускаю голову донизу і бачу, так біжить річка, і камінчик, і під водою на камінчику намальована стрілочка. Я розумію, що я в правильному напрямку йду. І скільки часу зайняв ваш маршрут? 30 днів я йшла. Ну, це я завдячую своїй витривалості, тому що я займаюся спортом регулярно, бігаю марафони, і я, ну, скажімо так, в мене не було проблем там з тим, що багато людей, вони не можуть так багато пройти впродовж дня, тому що там важкий рюкзак, і треба довго на ногах стояти. Я просто звикла бути на ногах, і... Оцей момент, коли ти наодинці з собою, без людей, це ще така психологічна витривалість, яка в мене є якраз завдяки тому, коли я готуюсь до марафонів. Дуже багато бігаю і бігаю наодинці з собою, і я знаю, як я себе відчуваю, коли я одна, як мені так, ну, скажімо так, не почати трошки. От коли ви йшли, ви десь побачили вдалині, що вже ось то місце, куди я йду.
Ви щось відчули таке? Ну, щось, якесь полегшення, може? Які відчуття були, коли вже майже дійшли? Ви знаєте, кожного дня в мене були такі відчуття, тому що ти кожен день в кінці доходиш до якогось місця, де ти будеш ночувати, вже там відпочивати. І кожного дня в мене, знаєте, було так. Ранок починається, ти бачиш один ландшафт, одне містечко, потім десь там через кілометрів 15, 20, 30 вже щось інше, і на фініші ввечері там вже взагалі щось третє. Купа вражень. І кожен день це був, як знаєте, як окрема історія. А про фініш, ну, коли я прийшла вже в Сантьяго де Компостела, то я побачила собор. Вже його побачила, і мені до нього залишалося... І, до речі, він у нас є, ми зараз покажемо. Мені залишалося до нього, ну, скажімо, там, 2 кілометри. Це взагалі мало. Ну, так, 2 кілометри – це дуже мало. І я його вже бачу. Ось він, так? Так, так. Він це дуже вже фінал великий. Вашого шляху. Так, так, так. І він ховається від мене. Я до нього йду, а він ховається, і я гублюся. Тобто, а як це ховається? Весь... Як Мара Ванівута, так? Ви знаєте, тобто ти заходиш в місто, і ти його вже не бачиш. Коли ти на початку міста, ти його бачиш, потім ти вже занурюєшся в місто, і через те, що там ландшафт і все, він в тебе з поля зору кудись зникає. І я пішла, потім вернулася, потім знову, там десь дорожні роботи. І я вже, знаєте, почала думати, так, як ж, так вже живу, от я тут вже, мені треба дійти. Ну, я така, ну, іду і думаю, ну, все, добре, я прийшла. І я розумію, що я не можу контролювати свої емоції, тому що я починаю просто плакати. У мене сльози самі по собі котяться, і я прийшла, сіла перед собором, біля себе рюкзак, я його обняла як свого найліпшого друга, і просто 20 хвилин сиділа і в нього плакала. Хвилюючий момент дуже. І коротко, будь ласка, про вид спорту новий в Україні, який ви запровадили – плогінг. Що це? Дуже коротко, щоб наші глядачі також знали, тому що це цікаво. Так, це називається плогінг. Це коли ми бігаємо і підбираємо сміття. Я, ну, не дуже скромно сказати, що це я його запровадила в Україні, тому що я знаю, що є і в Харкові, і в Одесі люди, які цим займаються. Скажімо так, я зробила це більш організовано, тому що я знаю, що є люди, які самі цим займаються. Ми робимо це, ну, я зробила це клубом, куди запрошую людей, де ми бігаємо разом, знаходимо місця більш засмічені, де валяється сміття просто на вулиці, так. Просто підбираєте його, так? Так, просто підбираємо його і, скажімо так, чуже сміття стає нашим сміттям. Ну, ви ж його кудись складаєте, так? Там? Так, ми його збираємо у мішки, потім ми його намагаємося, пластикові пляшки і те, що можна здати на... Сортуєте, так? Да, сортуємо. Ну, а те, що мокре сміття, яке не перероблюється, просто на сміттєзвалище. Але на офіційне санкціоноване сміттєзвалище, тому що є різниця. Це важливо. Ну, наостанок питання про ранок. Ми всіх запитуємо, хто приходить до нас до студії, яким чином починається ваш ранок, як ви бадьоритесь, як ви заряджаєтесь на весь наступний день? Я прокидаюся о 5-й, читаю соцмережі, збираю, випиваю склянку теплої води, я це роблю, це закон, вдягаю спортивний свій одяг і йду на пробіжку або сама, або з моїми друзями. У нас є невеличка наша група «Прокинься і біжи», і ми виходимо на пробіжку. Дякуємо. Дуже вам дякуємо. І не настільки екстремально, але не менш цікаво проводить час наш колега, ведучий Євген Барков. Він вже встиг пройти увесь шлях від архітектурних форм і побуту кожного куточку України в музеї Пирогова. Давайте подивимось. Музика.
Всім привіт! Судячи з краєвиду за моєю спиною, можна подумати, що я чкурнув кудись в село до бабусі. Але ні, я лише скористався можливістю з теплими днями, останніми, напевно, в цьому році, взяти велосипеди, вони велосипеди, і поїхати в досить красиве місце, яке просто під рукою, а саме Музей народної архітектури та побуту у Пирогові. І от саме зараз я знаходжуся в експозиціях, в декораціях села Зелене Тернопільської області. Ось церква, там далі ліс, дзвіниця. І все це просто, знаєте, дає змогу відпочити, насолодитися краєвидами рідної України. Тим паче, що в Пирогові можна побувати в абсолютно всіх куточках України. На сході, заході, півдні, півночі, в центрі України, на Слобожанщині, на Тернопільщині. Та взагалі, береш карту України, тицяєш пальцем куди хочеш, і все це можна знайти у Пирогові. То беріть з собою хорошу компанію, беріть велосипеди, тому що пішки пройти цю територію досить складно, і розраховуйте, що годинки десь, напевно, 3, а то і 4, якщо не поспішаючи. І, до слова, не забудьте з собою якийсь перекус, це також дуже важливо. Ви залишите весь цей час у музеї в Пирогові. Тут є на що подивитися, є змога подихати свіжим повітрям і тому зробити свій день ще кращим. Ну, сподіваюся, ранкова порада вам знадобиться. І давайте, поки ще є останні сонячні теплі дні, не треба ловити гаф, а треба відпочивати, насолоджуватися і шукати місця для цього поряд з вами. Повірте мені, вони точно там є. Все, всім бувайчики, колеги, передаю вам слово. Раджу всім побувати у Пирогові, набратися нових сил та настрою, поринути у давні та дивні часи та йти до нових перемог та зустрічей з цікавими людьми. Па-па, побачимося в наступному ефірі. До нових зустрічей! Па-па!